Ресторани і кафе, розважальні і фітнес-центри, заклади культури у Дніпрі призупиняють свою роботу. Такі обмеження покликані убезпечити людей від поширення коронавірусу. Рішення 17 березня ухвалила міська комісія з техногенно-екологічної безпеки. При цьому продуктові і зоомагазини, лікарні, аптеки і автозаправні станції працюватимуть у звичайному режимі. Їхні співробітники мають бути забезпечені засобами індивідуального захисту. Крім того, припиняє роботу Дніпровський метрополітен. Інший міський транспорт продовжує працювати. Заходи, що розраховані на більше десятка людей, перенесуть або скасують. Обмеження діятимуть із 18 березня до кінця загальнодержавного карантину. За їх виконанням будуть стежити правоохоронці та представники Держпродспоживслужби. Работать будут все магазины, которые занимаются реализацией продуктов питания, магазины, которые занимаются реализацией средств личной гигиены, автозаправочные станции, станции технического обслуживания, собственники остальных предприятий, их работа на их властный рост. То есть так, как посчитает руководство. Я очень прошу всех не паниковать. Все у нас будет нормально. И если мы будем выдерживать простые санитарные правила и получать рекомендации от врачей, все у нас будет хорошо. Мы вирус победим.